Всім доброго дня. Розпочинаємо черговий наш брифінг щодо ситуації з протидії коронавірусу. Актуальна інформація на даний момент – це у нас 39 підтверджених випадків захворювання. За минулу добу у нас було додатково 3 нових випадки і один додався сьогодні. На даний момент є 9 підозр, по яким ми працюємо. Залишаються незмінними дані про 3 особи, які одужали, та 2, які померли. 11 осіб у нас знаходиться на лікуванні в Хмельницькій інфекційній лікарні, 1 в Шепетівській центральній районній лікарні, 21 особа лікується амбулаторно. 3 з осіб, які знаходяться в медичних закладах, перебувають на штучній вентиляції легенів. У нас, якщо брати по регіонам, то у нас захворюваність розподілена наступним чином. Місто Хмельницький – 14 осіб, Чемеровецький район – 11 осіб, місто Шепетівка – 8, Городоцький та Хмельницький райони – по 2, Волочиський район – 1 особа. На самоізоляції на даний момент у нас знаходиться 2211 осіб, 769 з цих осіб, які прибули з-за кордону. Були питання після попереднього брифінгу від журналістів, чому зменшується кількість осіб, які прибули з-за кордону. Відразу відповім, тому що особи, які прибувають з-за кордону, перебувають на самоізоляції протягом 14 діб. Після 14 діб вони знімаються з обліку, якщо не було підтверджень на захворювання. Тому ця кількість з часом буде зменшуватись до нуля. Було здійснено у нас 7 виїздів мобільних бригад на відбір тестів, проведено 48 ПЛР-тестувань, всього з початку епідемії 810 тестів. У нас продовжується робота щодо забезпечення медичних закладів засобами захисту, засобами дезінфекції, зокрема, за минулу добу було передано в медичні установи 10 концентрату на 10 тисяч літрів дезінфектора, 900 костюмів, 850 фартухів, 800 комплектів постільної білизни, 230 комплектів біозахисту. Тобто ця робота у нас проводиться постійно, на постійній основі. Що стосується забезпечення засобами індивідуального захисту в аптечній мережі, ми постійно проводимо моніторинг. Тобто на даний момент ситуація є такою, що аптечні мережі забезпечені засобами індивідуального захисту по усім районам, тобто звернень жодних до нас не надходить, і з моніторингу залишків на складах ми також бачимо позитивну динаміку. Також за останньою інформацією, яку ми маємо, проведено 900 різноманітних засобів дезінфекції. В тому числі було в місцях, де були виявлені, де проживали особи, яких виявлені захворювання, проведено 12 спеціальних дезінфекційних процедур. Тобто на даний час ситуація в області залишається стабільною. Окремо хотів зупинитися коротко по Чемерівцям. Ми продовжуємо тестування контактних осіб. На даний момент вже проведено 88 тестів. Поки що в нас одна підтверджена захворювання, яке сьогодні у нас додалося. Всі решта поки що тести негативні. Залишається близько 280 тестів ще перевірити, які залишаються зараз в лабораторному центрі на дослідженні. Тепер давайте перейдемо до питань. Маємо запитання від Альони Берези. Прохання надати розлогу інформацію про 20 мільйонів гривень, що були виділені з обласного бюджету. На що вони виділялися із детальним переліком покриття потреб? Чи це резерв? Зараз не зрозуміло, чому нічого не купується. Ці кошти, 20 мільйонів, які виділила обласна рада, вони пройшли спеціальні процедури виділення, відповідно була проведена спеціальна комісія, засідання комісії щодо їх перерозподілу обласної ради. Зараз ці кошти вже можуть бути використовувати. Більша частина з них – це дійсно будуть резервні кошти, тому що на даний момент
Ми зібрали ресурси і благодійної допомоги, і ресурси, які були з економії коштів по закладам, і ресурси місцевих бюджетів, якими ми поки що намагаємося задовольнити ту потребу, яка є. Ці кошти, 20 мільйонів, частина з цих коштів будуть використані в квітні-травні. За рахунок цих коштів будуть закуплені в першу чергу для закладів, які підлягають перепрофілюванню, традиційні засоби індивідуального захисту, медичні препарати, також засоби дезінфекції та в окремих випадках будуть придбані відповідні апарати по профілю закладів. Наступне запитання від Ірини Олійник із сайту «Є». Яка загальна кількість медиків, включно з тими, що одужали і померли на Хмельниччині, хворих було? Я буду розбивати по частинах питання. Кількість медиків, так. Загальна кількість медиків, які у нас захворіла, це 14. З яких медичних закладів вони? Це у нас Хмельницька центральна районна лікарня, Хмельницька інфекційна лікарня, госпіталь військовий, Хмельницька обласна дитяча лікарня і Чемеровецька центральна районна лікарня. В якому стані ці медичні працівники, скільки на лікуванні перебувають в лікарні, а скільки амбулаторно лікуються? Одна особа одужала, це працівник військового госпіталю. Одна, на жаль, померла, це молодший медичний персонал Хмельницької центральної районної лікарні. Один, значить, якщо ті, хто на лікуванні знаходиться, це одна особа в медичних закладах, 11 осіб, вони знаходяться на амбулаторному лікуванні. Тобто більшість медиків вони на сьогоднішній день знаходяться на амбулаторному лікуванні. Наступне запитання від Тетяни Сивоконь з NewsOne. Скільки в області лабораторно підтверджено ПЛР хворих медиків? Ми тільки що озвучували. Відповіли. З яких лікарень відповіли, госпіталізовані на самоізоляції теж відповіли. Скільки хворих з підтвердженим ПЛР знаходяться на обсервації? На обсервації у нас жодної особи не знаходиться. У нас взагалі на обсервації 0 осіб знаходиться. Якщо мається на увазі на самоізоляції особи, то в нас 21 особа на самоізоляції, які лікуються амбулаторно. Всього. Наступне запитання. А скільки медиків перевірено ПЛР-тестами? Ви знаєте, точну цифру зараз дуже складно назвати, тому що велика кількість тестів була проведена, коли відпрацьовувались контактні особи і по госпіталю військовому, і по Хмельницькій центральній районній лікарні. Але орієнтовно це близько 300 тестів медикам було зроблено. Наступне запитання так само від Тетяни Сивоконь. Який стан лікаря-реаніматолога, інфекціоніста? Скільки людей контактних перевірено тестами ПЛР? Я так розумію, що з цим лікарем. Угу. Якщо він на самоізоляції, то скільки людей з ним у будинку? У нас лікар-інфекціоніст лікується цей амбулаторно. Зараз по контактним особам з ним, це 13 контактних осіб, відібрані зразки біологічних матеріалів. Думаю, сьогодні до кінця вже дня ми будемо мати по ним результати. Що стосується контактних осіб за місцем його проживання, то це члени його сім'ї, це 4 особи. Наступне запитання. Голі цифри викликають безліч запитань і чуток серед людей. Інформування – це не лише статистика, але й повноцінне роз'яснення ситуації з COVID. Ми намагаємося в постійних публікаціях, які ми здійснюємо, про діяльність адміністрації, кожен крок, який ми здійснюємо по боротьбі з COVID, всю інформацію, яку ми маємо, абсолютно з вами ділимося. Тобто просто в цих цифрах вона заложена суть усіх процесів, які відбуваються, збільшення, зменшення. Тобто я намагаюся таку аналітичну роботу проводити в першу чергу. Наступне запитання від Ірини Олійник знову із сайту «Є». Скільки загалом мають перевірити на коронавірус контактних осіб
на Чемеровеччині. Скільки перевірили? Це, я так розумію, ми вже на це питання дали відповідь. Який стан хворих на COVID-19 з цього району? Чи відповідає дійсності інформація про те, що один з лікарів на апараті ШВЛ? Ну, з останнього почну. На апараті ШВЛ жодних з цих лікарів не перебуває. Стан хворих – це 9 осіб, які лікуються амбулаторно, тобто їх стан легкий. Дві особи – це особи, які лікуються в Хмельницькій інфекційній лікарні, їх стан середньої тяжкості. Всього, якщо брати загальну кількість проб, які відібрані вже на даний момент, це 362 проби по контактних особах Чемеровецької центральної районної лікарні. Тобто це ті лікарі, які там працюють, і персонал, а також хворі. Зараз ці матеріали всі доставили на дослідження лабораторний центр, як я вже сказав, частина вже проведених досліджень. Десь більше 200 ще залишається провести дослідження. Наступне запитання. Поясніть ситуацію по Городоцькому районі. Як відбувалася госпіталізація? У яких медзакладах обстежувалися хворі з коронавірусом до того, які госпіталізували Хмельницьку інфекційну лікарню? По Городку особи, які хворі з Городоцького району, вони проходили лише рентген у Городоцькій центральній районній лікарні, після того відразу були госпіталізовані до Хмельницької інфекційної лікарні. Тобто вони там не знаходилися в Городоцькій лікарні там якийсь тривалий час, відразу були доставлені в інфекційну лікарню. Чи є там контактні особи, яких потрібно обстежувати? Так, там 14 контактних осіб, які потребують обстеження. По ним матеріали відібрані, але я ще раз скажу, що от у нас велика зараз обсяг навантаження на лабораторний центр, тому маємо невеличку затримку десь в добу на проведення всіх досліджень, які ми відібрали зразки. Маємо наступне питання від Наталії Попович з Городоцького телерадіопрес-центру. В якому стані перебувають двоє хворих з Городоцького району? Скільки контактних осіб встановлено? Чи проводитимуть їм ПЛР-дослідження? І чи будуть тестувати хворих із Чемеровецької лікарні перед тим, як направляти їх у Городоцьку чи Кам'янець-Подільську лікарню? Ну, двоє хворих, які перебувають з Городка, вони в середньої тяжкості стан їхній. Далі, скільки контактних осіб, ми вже про це говорили, це 14 осіб. Чи проводитимуть їм ПЛР-дослідження? Так, будуть проводити, матеріали відібрані. Що стосується проведення тестування осіб, які спрямовуються до Городоцької та Кам'янець-Подільської лікарень, то усі хворі, які зараз знаходяться в Чемеровецькій лікарні, вони в обов'язковому порядку пройдуть ПЛР-тестування. Усі інші хворі, які за цей час вже не потрапляють в Чемеровецьку лікарню, а спрямовуються відразу в Городоцьку і Кам'янець-Подільську лікарню, вони не будуть відповідно проходити тестування і лише будуть тестуватися за приписами тих лікарів Городоцької чи Кам'янець-Подільської лікарні, якщо там буде ознаки, до прикладу, пневмонії чи інших захворювань, чи ознаки, які можуть свідчити про зараження COVID. Знову ж таки, запитання від сайту є від Ірини Олійник. В розпорядженні Дмитра Габінетові 14 квітня затверджено 3 спеціалізовані заклади для обсервації людей. За чий рахунок люди перебуватимуть на обсервації? За чий рахунок вони харчуватимуться? Хто їх буде привозити в ці заклади, а потім відвозити додому? І чи повертаються зараз мешканці Хмельниччини за кордону? Скільки, чи обов'язково вони мають потрапити у визначені заклади на обсервації? Ну, перше, усі особи, які повертаються з-за кордону, відповідно до постанови Кабінету міністрів, підлягають обов'язковій обсервації. Рішенням Державної комісії з ТПНС визначено, що такі особи, незважаючи від місця їхнього проживання, підлягають обсервації в прикордонних областях. У випадку, якщо
прикордонних областях місця обсервації будуть заповнені і далі не буде можливості їх розміщувати, такі особи, знову ж таки наголошую, незалежно від місця проживання, будуть розміщуватись в суміжних з прикордонними областями. Тому на даний момент у нас в області жодної особи на обсервації немає. Але ми відпрацювали весь механізм розміщення осіб на обсервацію. І він наступний. Тобто особа, яка підлягає обсервації, транспортується за рахунок обласної влади, обласної адміністрації, доставляється в місця обсервації. В місцях обсервації особа сплачує за харчування, за проживання, сплачують відповідні бюджети місцеві з подальшим компенсацією, відшкодування вартості такого проживання з державного бюджету. Тобто це той механізм, який передбачає розміщення людей на обсервацію. Але ще раз кажу, люди на обсервацію в Хмельницьку область будуть потрапляти лише тоді, якщо в них не буде можливість бути розміщеними в прикордонних областях, де вони перетинають кордон. Маємо ще запитання, я скажу відверто, не стосується ситуації з ковід, але стосується по запобіганню пожежам. І так як в нас воно було прийнято рішенням комісії ТБНС, то я його озвучу з вашого дозволу. Журналісти з Поділля Ньюс Тетяна Новак та сайту є Алла Собко просять уточнити терміни, на які встановлюються обмеження щодо відвідування лісу відповідно до рішення ТБНС. Дивіться, що стосується відвідування лісу і взагалі пожежної ситуації, яка склалася в цілому в Україні з пожежами в екосистемах, ми дійсно маємо сьогодні по всій країні величезну кількість пожеж, яка, якщо так порівняти з минулим роком, десь на 40% більше по кількості саме в екосистемах. Це підпали трави, це пожежі на торфовищах. І ми прийняли рішення про те, що органи районні державні адміністрації, органи місцевого самоврядування можуть у випадку, якщо буде встановлено високий або надзвичайно високий клас пожежної небезпеки, забороняти відвідування чи пересування лісами. Тобто це не означає, що ми своїм рішенням заборонили відвідування лісів по всій області. Абсолютно ні. Якщо за висновком Державної служби з надзвичайних ситуацій на якійсь території окремій буде встановлений високий або надзвичайно високий клас пожежної небезпеки, то в такому випадку за рішенням районної адміністрації, якщо це на території району, або якщо це на території органу місцевого самоврядування, відповідний орган місцевого самоврядування приймає рішення, яке може заборонити пересування на території того чи іншого лісового господарства, чи лісу, чи певній території, з метою забезпечення безпеки, в першу чергу, тих осіб, які там пересуваються. І маємо ще так само уточнення з приводу терміну «пожежонебезпечний період». Це частина року, коли виникають лісові степові пожежі з моменту сходження снігового покриву навесні до настання стійкої вологої осінньої погоди. Тобто обмеження вводяться до осені? Ну, я ще раз кажу, це обмеження, які встановлюються тільки у випадку встановлення Державної служби з надзвичайних ситуацій високого або надзвичайно високого класу пожежної небезпеки. Тільки в цьому випадку. То ми не кажемо, що це такий якийсь невизначений термін до настання зими. Да? Тобто це конкретні визначені терміни, які визначаються в кожному конкретному випадку Державної служби з надзвичайних ситуацій. Маємо запитання від журналістки 33-го каналу. У ЗМІ з'явилося звернення Асоціації лікарів Хмельницької області. З нього виходить, що 8 медиків в Чимаївцях інфікували через брак засобів захисту. В той час, коли ніби говориться, що все є. Яка ситуація насправді? Чи вивчали це питання? Ну, звичайно, ми вивчали питання. У нас є потреба по всіх абсолютно закладах медичних. Але я б хотів наголосити на декількох таких важливих моментів. Перше, ну ми об'єктивні маємо бути. Ми не можемо там за 2 місяці укомплектувати повністю всі лікарні всіма абсолютно засобами захисту, якими вони не комплектувалися більше 20 років. Розумієте? Тобто ми проводимо цю роботу, але певними
певним алгоритмом. Тобто, в першу чергу, це ті заклади, які підлягають перепрофілюванню і які будуть безпосередньо залучені до боротьби з COVID. Тобто, я не буду зупинятися, ми вже неодноразово ці заклади називали. В другу чергу, це будуть забезпечувати ті заклади, які не підлягають перепрофілюванню, але які будуть надавати медичну допомогу всім іншим хворим. Але це не означає, що в ці заклади взагалі не постачаються засоби індивідуального захисту. Ми також під час розподілу і гуманітарної допомоги, під час розподілу благодійної допомоги спрямовуємо засоби індивідуального захисту, засоби дезінфекції, медичні препарати і на ті заклади, які не передбачаються в чергах перепрофілювання. Але ще раз кажу, пріоритет – це ті, які безпосередньо будуть взаємодіяти і будуть з пацієнтами з захворюваністю на COVID. Маємо знову ж таки питання з приводу обсервації. Чому медики Чемервецької лікарні не ізольовані у обсерваційні центри, про які нам повідомляли? Я не знаю, можливо... Я прокоментую, дивіться. Не було завдання перевозити медиків в обсерваційні центри. Під час брифінгу я говорив про те, що медики будуть знаходитися на ізоляції в самій лікарні. Ми не можемо зараз медиків усіх перевести в обсервації інші. По-перше, ми наражаємо на ризик велику кількість людей, які будуть пов'язані з логістикою цього процесу. По-друге, питання пацієнтів, які там знаходяться. Там зараз 49 пацієнтів, які потребують постійної допомоги медиків. Ми не можемо порушити ці процеси і сьогодні піддати ризику їхнє життя. Тому і медики, які контактні і можуть є підозрювані на захворювання, і хворі, які там знаходяться, вони знаходяться в самоізоляції на території лікарні. Після того, як ми отримаємо висновки про негативні результати по дослідженню кожної особи, будемо знати, що вони всі здорові від COVID, вони будуть переміщуватись відповідно або на амбулаторне лікування, якщо це хворих стосується, або на самоізоляцію, якщо це стосується лікарів, якщо будуть така потреба. Маємо питання з приводу роботи ринків. Є інформація про вільну роботу ринку у Кам'янці-Подільському. Чи відомо про це? Які дії адміністрації? Такої інформації про роботу ринків вільну в нас немає. У нас в області на сьогоднішній день дозволена робота оптових ринків для реалізації продукції з подальшого перепродажу. І у нас заборонена діяльність будь-яких інших продовольчих ринків. Ви знаєте, на черговому засіданні комісії ТЕБ ТНС ми розглядали питання звернення Кам'янець-Подільської міської ради щодо відкриття ринків. І позиція всіх членів комісії була однозначна, що роботу ринків в даних умовах не можна відновлювати. Маємо питання Я ще прошу, якщо у вас є конкретна якась інформація, будь ласка, передавайте нам, ми готові оперативно реагувати, тому що ми зараз цьому увагу дуже велику приділяємо. Не лише роботи ринків, але й роботи торгових мереж. Ми бачимо сьогодні ситуацію, коли в торгових мережах напередодні Великодня і свят збільшується кількість людей, які відвідують. Часто це неконтрольовано, на жаль, відбувається. Вже відповідні служби отримали доручення щодо проведення моніторингу по усім закладам щодо дотримання ними вимог санітарних норм, зокрема 10 метрів квадратних на одну особу, як визначено постановою Кабінету міністрів України. І в випадку недотримання когось застосовувати адміністративні стягнення і ставити питання перед комісією щодо призупинення діяльності таких закладів. Ми такі рішення тоді будемо приймати, якщо будуть такі випадки. Маємо наступне запитання від Валентини Моїсеєнко. Стосовно хворих, уточніть, будь ласка, кількість медиків, дітей, правоохоронців і ще з яких сфер діяльності ці люди? Дуже зараз непросто сказати по всіх сферах діяльності, але щодо медиків, ми говорили, це 14 осіб. Щодо дітей, то на даний момент це одна дитина, якщо я не помиляюсь. Так, це одна дитина на сьогоднішній день. У нас був також один правоохоронець.
Що стосується інших, ну я не готовий зараз кожного назвати професію кожної особи, яка хворіє. Але ключові оті, які, чому ми їх відокремлюємо, тому що це зона ризику, тобто, звичайно, медик, який працює в медичному закладі і хворий, ми, звичайно, це зона ризику, ми таких людей однозначно відразу відстежуємо. Маємо запитання, які надійшли ще нам під надсилають на пряму трансляцію. Питання від Віталія Тараненко з Тараненка сайт НПП. Доброго дня. Зважаючи на посилення карантинних заходів напередодні Великодніх свят, чи вирішено питання з роботою Дубівського оптового ринку? Він надалі працюватиме, чи його переведуть у новий режим або закриють взагалі? По Дубівському ринку поки що він працює в тому режимі, в якому працював. Ми сьогодні проводили таке інспектування ринку. Є дійсно окремі випадки, ми бачимо продажу товарів в роздріб, що суперечить вимогам рішень, які ми приймали. Національною поліцією вжиті заходи, там складені адмінпротоколи відповідні. Але тут ми маємо зважати на також питання продовольчої безпеки, тому що питання діяльності саме цього ринку – це зв'язок з багатьма постачальниками в магазини, якими в подальшому користуються всі мешканці області. Тому тут рішення має бути дуже виважене. Поки що ринок працює. Якщо, звичайно, адміністрація ринку буде і надалі ігнорувати вимоги карантинних заходів, тобто далі будуть порушуватися, ми, звичайно, тоді будемо змушені приймати рішення про закриття цього ринку. Маємо запитання від Тетяни Чорної. Доброго дня. Чи будуть повторно тестуватися правоохоронці, що контактували з хворим поліцейським, і чи перебувають вони в самоізоляції? Вчора озвучено, що протестовано 15 осіб. Дійсно було протестовано 15 осіб, результати усі негативні. Ну, повторного тестування я не думаю, що доцільно його робити, тому що особа, яка хвора, вона ізольована від всіх інших працівників, контактні особи протестовані, результати негативні, вони всі здорові. Ще й маємо запитання від Віталія Тараненка з НПП. Уточнення. Ви сказали, що в Чемеровецькому районі під час ПЛР-тестувань виявили нового хворого на ковід. Угу. Це хворий з числа пацієнтів Чемеровецької ЦРЛ. Скільки років і який наразі його стан? Ну, тобто, чи це пацієнтів і який стан його здоров'я? Це хворий з числа пацієнтів. Це особа 53-го року народження, лікується зараз амбулаторно. Так, і маємо ще питання, але воно не стосується теми коронавірусу. Не знаю, чи ми зможемо сьогодні на нього дати відповідь, але я зачитаю. Давайте. Чи є у переліку громадян, звільнених сьогодні з полону, мешканці області? Можливо, ви знаєте, скільки наших громадян перебувають в полоні? І журналістка так і пише, якщо наразі немає даних, то тоді питання на наступний брифінг. Так, да, я не готовий зараз на точні цифри назвати, треба перевірити цю інформацію. Наразі ми вичерпали всі наші запитання. Я зараз, з вашого дозволу, перевірю, можливо, ще прийшло щось нове. Так, тут немає. Наразі на все. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, бережіть себе.